АТО, а потім повномасштабне вторгнення. З 2014 року Олександр Олійник боронив Україну. Він – танкіст. Рішення відправитись на фронт чоловік прийняв самостійно, згадує його дружина Юлія. Він – чоловік з великої літери, він пішов. Сказав Люба моя, якщо буду брати шпалери для нашої квартири, я тебе спитаю. А тут, пробач, тут я вже сам. Він завжди казав, якщо не ми, то хто? Ми живемо в цій країні, ми повинні захищати наших дітей. Олександр Олійник загинув від осколкових поранень 7 березня 2022 року. Про страшну звістку пані Юлія дізналась від побратимів чоловіка у свій день народження. Я думаю, чого він не дзвонить? Зазвичай він зранку мені, Люба, з ним народження, а тут нема дзвінка. І тут побратим, я думала, мене як привітати, а тут така звістка. Тут його танк. Танк він свій завжди називав «Мішка». Це я пам'ятаю, він його так любив. В Олександра Олійника залишилось дві донечки. Старшій 22 роки, а молодшій – 6. Софійка – першокласниця. Софійці та іншим діткам, які втратили на війні батьків, допомагають благодійники. Ми тобі привезли подарунок, щоб ти могла гарно вчитися. Так, це планшет. Так? Ні. Будеш вчитися? Да? Я тебе обніму. Можна? Тетяна Комлик – письменниця та волонтерка, більше відома під псевдонімом «Татуся Бо». Створила фонд, який нещодавно запрацював і на Дніпропетровщині. Один із основних напрямків – освіта. Питання якісної освіти мене турбує досить давно. І що стосується підопічних дітей фонду, тут я готова зробити все можливе, все від мене залежне, для того, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати ту професію, яку вони захочуть. Наразі у фонді зареєстровано більш ніж 1000 родин загиблих військових. Їм надають допомогу у різних напрямках – це психологічна, юридична, гуманітарна та освітня. Сім'ї захисників також вдячні за підтримку. Маленька Софійка підготувала для благодійників подарунок. Так, дякую тобі. Боже, ще з Петриківочкою. Спасибі тобі. Антоніна Чуйко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».